кожен реагує на стрес по-різному. В состоянии стресса, когда нахожусь, мне там не есть хочется, а у меня останавливается весь ЖКТ. Начинает болеть сердце и так далее. Стресс я міг забувати. Іноді треба просто розслаблятися. Та багато людей стрес заїдають, а потім іще більше переживають через набрані кілограми. Про зірок, які страждають від цієї пагубної звички і як із нею борються. Далі в зірковому шляху. Співачка Світлана Тарабарова – двічі мама. В неї підростають син Іван та донечка Марія. І поки підписники тішаться милими сімейними фото зірки, вона зізнається. Після перших пологів насправді відчула неабиякий стрес і нікому не могла довірити дитину. Перші декілька місяців мене трусило, я не могла заспокоїтись, я не могла спокійно піти працювати, відволіктись. Нервове напруження призвело до того, що співачка почала заїдати стрес. Перший раз тобі все страшно. Ти починаєш вночі пити чай, починаєш їсти бутерброди з сиром. З таким заїданням стресу повернутися в форму після пологів – іще те випробування. Та згодом Світлана взяла себе в руки і перестала заспокоювати нерви бутербродами. Після других пологів її вже не підстерегти вночі біля холодильника. Слідкую за тим, що я їм. Не заїдаю стрес. Вночі я сплю, годую максимум водичка. І це реально я бачу на своєму організмі. Та не всі зірки можуть легко опанувати себе і попрощатися зі звичкою заїдати стрес. Ось, наприклад, співачка Настя Каменських продовжувала заспокоюватися їжею, аж поки не звернулася до психолога. Коли в мене вже була захмарна вага, я врешті зрозуміла, що все не просто так. Я заїдаю якийсь сильний стрес. І я вперше звернулася до психолога. За словами співачки, з психологом вона працювала більше 2 років. І тільки після цього перестала заїдати стрес і почала себе любити. Тим часом в нас є лайфхак від психолога для людей, які теж страждають від звички заїдати стрес. Якщо ми будемо перефокусувати свою увагу з їжі, переключатись на щось інше, це може бути цікавий фільм, цікава книга, просто попити води, тому що ми можемо обдурити наш організм. Якщо ми вип'ємо щось, тобто щось попадає вже в нас всередину, і для мозку це сигнал того, що я вже щось отримав. Отже, переключення уваги – це найкращий лайфхак. Та варто пам'ятати, заїдання стресу – це справді не жарти. Телеведуча Маша Єфросініна свого часу теж страждала від цієї звички. Увечері заїдання самотності смаженою картоплею, відром картоплі. Ще любила ввечері вточити кефірчик із сушками. Сьогодні це називається харчовим розладом. І як наслідок, спроби розслабитись за допомогою їжі призвели до зайвої ваги. Маша досі із жахом згадує, як важила 87 кілограмів. Адже ідеальною для себе вважає вагу 60 кілограмів. Відтак зірка взяла себе в руки і почала читати спеціальну літературу про здоров'я, радитись із лікарями і, звісно, стежити за своїм раціоном харчування та способом життя. Нині Єфросініна в ідеальній формі. І ви вже точно не побачите, як Маша знімає стрес смаженою картоплею. Моя антистрес-програма – медитація, масаж, прогулянки з дітьми по кілька годин, кіно, серіали, секс, подорожі, спорт. Що ж, непоганий набір. Обирайте будь-який метод. Кожен корисний. До речі, є ще одна зірка, яка свого часу наїла чимало кілограмів через стрес. Це ми про співачку Олю Цибульську. Я заїдала свої численні страхи, комплекси та слабкості. Ба більше, за словами виконавиці, вона заїдала навіть коментарі хейтерів. І звичка бігти до холодильника вже при найменшому стресі до добра не довела. Мої 68 кілограмів, які я бачила на вазі, а найстрашніше в кадрі, вони мене в якийсь момент просто злякали. Бо я включила телевізійне шоу, в якому я брала участь, побачила себе і зрозуміла, що мене нудить від тої жінки, яку називають в кадрі Оля Цибульська. Це дуже страшне відчуття. Однак самостійно співачка так і не змогла розпрощатися з набраними кілограмами. Тож Оля звернулася до дієтолога і позбулася, зрештою, не тільки ненависних кілограмів.
а й звички заїдати стрес. У мене навіть десерти були в моєму раціоні. Був мій борщ, без якого я не можу жити. І в якийсь момент ти просто звикаєш до того, що ти не їсиш як мунька, а ти їсиш як дівчинка. Ти звикаєш до того, що тобі роблять компліменти, і ти обираєш новий комплімент чи ще один десерт в ресторані. Вибір дуже простий. Та зробити цей вибір непросто навіть зірковим красуням, які через свою популярність мали б щодня дбати про свою зовнішність. Утім, на ділі все по-іншому. Співачка Анна Сідокова теж із тих, хто реагує на стрес переїданням. Так сильно заїдала стрес, що набрала кілограмів 5 до тієї ваги, з якої хотіла худнути. І цим сюрпризи від заїдання стресу зазвичай не обмежуються. Є інші побічні ефекти. Про них співачка розповіла Олі Поляковій. У нас во всех телеграм-каналах выкладывают мою настоящую фотку. И там я, знаешь, тут ребенок, тут это. Я такая в раскорячке. Такая, знаешь, и такая попа вся полная, такая целлюлита. Врешті співачка серйозно взялася за свою фігуру. І нині стрес вона знімає за допомогою занять боксом. Все-таки боксерська груша більш корисна для здоров'я, ніж переповнений калорійними продуктами холодильник. До слова, Ваня є подруга по нещастю. Акторка і співачка Анна Семенович у своєму інстаграмі зізналася, що також реагує на стрес переїданням. Дорогі мої, а як ви знімаєте стрес? Мені дуже важливо після складних знімань чи нових проєктів побалувати себе смачненьким, з'їсти багато забороненого. Під забороненим зіркова красуня має на увазі бургери, піцу і інші гастрономічні пастки, в які іноді так легко втрапити. Тож не дивно, що через звичку заїдати негатив смачненьким, її фігура не стоїть на місці, а збільшується в ширину. Через це жінку часто підозрюють у вагітності. Та насправді причина в іншому, як ви вже зрозуміли. Сама Жаня з гумором ставиться до своїх зайвих кілограмів. Через схильність до зайвої ваги звичка заїдати стрес Ані вдвічі більше вилазить боком. Та зірка вирішила, що сильніша за свою слабкість перед холодильником і перейшла на модне сьогодні інтервальне голодування. Це коли ти 16 годин нічого не їси. Звісно, без консультації дієтолога на такий режим харчування переходити небезпечно. Проте на яких би дієтах ви не сиділи, якщо звичка заїдати стрес не пропрацьована, зайва вага точно повернеться. Тож починати треба, як то кажуть, з голови.